Зі Львова почали вивозити сміття. Про це повідомляють місцеві журналісти. Цю інформацію підтвердили і в компанії, що збирає, перероблює і утилізує відходи у Львові та області. Віце-прем'єр Геннадій Зубко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що 6,5 тонни потребу вивезуть на полігони області, вказані у підписаному з львівською владою меморандумі. Щоб вивезти з міста все накопичене сміття, знадобиться близько 2 тижнів.